привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні ми, як завжди, приготували для вас багато цікавих фактів, а також історій. І почнімо сьогоднішню передачу з дайвингу. Будемо розповідати про таке захоплення, як пірнання під воду. Називається він дайвинг. Ти любиш їздити на море? Так. І, мабуть, полюбляєш пірнати під воду? Ні. Так, і ви також, мабуть, полюбляєте їздити на морі з батьками або самі в дитячий гурток. І також плавати і пірнати під воду. Так ось, дайвінг – це пірнання, одна з форм підводного плавання. До речі, першими, хто заснував Всесвітню організацію з дайвінгу, це був Жак Кусто, який постійно кудись плавав. Вони дуже глибоко пірнали під воду в океанах, в морях і знімали і показували всім по телебаченню, який дивовижний світ є під водою. Зараз же дайвінг настільки став популярним, що багато людей просто так захоплюються і записуються на різні курси, щоб навчитися правильно пірнати під воду з спеціальним обладнанням. А давайте зараз подивимося сюжети, а точніше цікаві факти, і дізнаємося більше про це заняття. Привіт, малята! Дайвінг вважають екстремальним заняттям. Проте насправді він не потрапляє навіть у першу десятку найнебезпечніших видів спорту. Цікавий факт. Дайвери під час занурення не здатні відзначати джерело звуків. Справа в тому, що у воді звуки поширюються майже в 5 разів швидше, ніж у повітрі. Тому аквалангістам здається, що звуки чуються з усіх боків відразу. Формально дайвери-аматори можуть занурюватися на глибину до 130 метрів. На практиці пірнати глибше, ніж на 40 метрів, не рекомендується. Справа в тому, що на глибинах понад 30 метрів можна отруїтися газами, що містяться в дихальній суміші або виділяються при диханні. Ось такий цікавий цей вид дайвинг, вид пірнання під воду. З дайвінгом ми розібралися, а зараз ми, як завжди, розповімо вам про тваринку. І сьогодні це буде кицька. Якої породи? Томкінес, здається. Томкінес, так. Так, і наскільки я знаю, ти підготував щось про цю кицьку. Так. Ну, розказуй нам. Вона дуже красива. Іноді у неї очі чуть-чуть скошені. Голова не очень больших размеров, длинный хвост и очень широкий, лапки короткие, все. И мне кажется, что она чем-то схожа на сиамскую кицьку. Так, цветом. Так, кольором, дійсно, також ще трохи мордочкою, і взагалі іноді можна навіть сплутати з сіамською кицькою. Давайте зараз подивимося сюжет і побачимо, яка вона ще буває. Кінез – це миле створіння, що невередує і дуже ласкавий до людей. Його аквамаринові очі чарують своїм поглядом. Тонкінська кішка дуже грайлива і доброзичлива. Вона першою зустрічатиме гостей і з радістю повеселиться з дітьми або тваринами. Надмірна доброта кішки робить її легкою здобиччю для чужих рук, тому краще її не випускати на вулицю без нагляду. Тонкінези не люблять довго залишатися на самоті, тому якщо вони часто бувають наодинці, можуть напакостити. Виявляється, тонкінез ще не тільки дуже гарна кицька і полюбляє бавитися, вона ще може і напакостити, якщо її залишити на самоті вдома. У нас на сьогодні все, друзі. Ми будемо завершувати сьогоднішню нашу передачу. Ми з вами будемо прощатися, а ви будете далі дивитися мультфільм. До побачення. Всім пока.